З однокласниками товаришує, бере участь у позакласній роботі, проте недисциплінований. Так про свого учня розповідає класна керівниця пані Карина. Згадує, у хлопця нещодавно виник серйозний конфлікт з однією вчителькою. Мовляв, він нецензурно висловлювався на уроці. Його щось не влаштувало щодо критерії оцінювання, можливо, взагалі сам предмет йому не цікав, тому він теж таким протестом показує всім, що йому не важливо це, йому це не цікаво. У нього спитала, можливо, я якось тебе образила, можливо, щось не так. Ну, всі ми люди, можуть якісь бути емоції різкі, але він сказав, у мене до вас немає ніяких взагалі питань, все в мене добре. Аби з'ясувати причину такої поведінки хлопця, педагоги викликали його батьків. Директорка запевняє, тато не пішов на контакт, бо вважає, що до його дитини ставляться упереджено. Батько зайшов до кабінету, двері мої були відчинені. Він кричав, ображав, говорив такі речі, що ми тут всі щось употребляємо, що ми знаходимося під якоюсь речовиною, що ми неадекватні. Ну і особисто це звучало і в мою адресу. Пані Тетяна підкреслює, намагалася батька заспокоїти, та не вдалося. Ось намагалися саме з дитиною просто сісти, поговорити, там, вирішити, чому він так себе поводить. Особисто я з дитиною не розмовляла, то чому поясню, тому що я не брала згоди батьків, а такі батьки можуть це перевернути як тиск на дитину. Звичайно, був підключений психолог школи і класний керівник. Ми також зв'язалися з татом школяра. Чоловік стверджує, це вчителі цькують його сина. Учитель підтвердив мені, що вона слухала, хтось там щось сказав, а конкретно він ли или не он, она вообще не знает. Месяца два назад был случай, когда мой ребенок с детьми гулял, там, с мальчиками. И вот они ему сказали, что Карина Игоревна, именно классный руководитель, сказала им, чтобы они с моим сыном не дружили. В том году были инциденты конкретно с рукоприкладством от учителя. За словами соціальних фахівців, конфлікт повинні розібрати на рівні адміністрації, бажано залучити психолога, а якщо не спрацює, звернутися до профільних інстанцій. І для того, щоб нам вирішити цю ситуацію, нам потрібно перейти до цінностям, до тим потребностям, які стоять за цією позицією. Тобто глибше, подивитися глибше, тому що конфлікт – це на рівні позиції. Юристи наголошують, у критичних випадках допоможуть розібратися правоохоронці. Якщо доведуть провину неповнолітнього школяра, відповідальність понесуть батьки. Ровно та же история, как если бы нагрубил один взрослый человек другому. Это защита чести и достоинства человека. Административное правонарушение, оно влечет за собой штрафы. Где-то порядка 400 гривен это выходит, если из минимума брать. І доказуються, відповідно, показаннями свідків і обращенням. У випадку провини педагогів покарання може бути серйознішим. Це закон о булінгу. Його можна проработати точно так же в рамках діючого КОАП. Тобто, в принципі, два показання свідка і такий учитель, помимо виговору в школі, отримає ще і фінансове воздействие. Анна Мальцева, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».